Кілька ночей поспіль водій блакитного БМВ порушував спокій в Ірпені. Нічний гонщик на великій швидкості здійснював дріфтинг на дорозі Єврокільця. Таким чином створював аварійну ситуацію та псував дорожнє покриття. Мешканці прилеглих будинків потерпали від безсонних ночей. Використовуючи дані з наших камер відеонаблюдення, ми встановили, що на протязі 3 днів водитель автомобіля БМВ М3 в ночное время занимается, как бы сказать, дрифтингом. Просто или у него какие-то проблемы с головой, либо проблемы с законом. Ірпінці зазначають, що водій маневрував по Єврокільцю після опівночі. Нічний гонщик з'явився у місті, щойно відкрили дорогу. Ну, ганяє тут один гонщик. Здається, що зараз десь в забор з чиїсь і влетить. Як тільки коло зробили, так він і почав отакі віражі робити. Остання гонка була в 2 часа ночі, 4 числа. Тобто він покатається, кілька кругів робить, уїжджає, приїжджає минут через 20, через 30, опять кілька кругів, ну і так рази по 3-4. Покатеньки гонщика зафіксували камери спостереження. Водій дрифтував на великій швидкості, тож помітити номери було складно. Та за словами керівника муніципальної варти, завдяки спільній роботі з поліцією, таки вдалося встановити особу водія. За попередніми даними, він родом з Донецька. Та наразі мешкає в Бучі. Ми підозрюємо, що цього громадянина звати Устімов Сергій, який недавно закінчив з успіхом університет ДФС. Ця машина определеної марки, таких машин єдиниці. Є підозрення, що цей суб'єкт міняє номера. Одна з зйомок показала номер АЄ-7229ЄЄ. Завдяки цим даним ми знайшли в мережі Інстаграм фото з молодиками, які позують біля автівки з вказаними номерами. Згодом нам вдалося зв'язатись із самим гонщиком. Виявилось, що водій БМВ займається автоспортом. Каже, не вважає себе правопорушником, не ховається і поліція з ним не зв'язувалась. Я думаю, що в цьому нічого такого смертельного, як це все виставляли. Якщо б там були машини або інші люди, я б такого не робив. Це, ну, там по камерам все видно, що я роблю пізно ночі, коли нікого нету. Я дорогу там ніяк не порчу, так, да, стаються сліди від резини, я не спорю, але... Следы от резины, это, ну, оно никак не портит дорогу. Мешаю спать вполне возможно, опять же, но покрутился там каких-то 2 минуты и уехал потом все спокойненько, тихонечко. Ну хорошо, ну кому-то мешает, ну, блин. Нічого поділати мало. Тим часом відео, що зафіксували камери спостереження, стало резонансним. В соціальних мережах розгорнулась дискусія щодо безкарних дій водія. Дехто виправдовує його вчинки, але більшість дописувачів обурені такою зухвалістю. Адже такі трюки загрожують не лише самому гонщику, а й усім, хто опиниться на дорозі чи поблизу. Водій порушив правила дорожнього руху та правила благоустрою в місті. Тож на нього може чекати адміністративне покарання. Галина Камінська, Юрій Шевченко, Служба новин, інформаційна агенція «Погляд».